Що в ці секунди відбувається на вулиці Грушевського, зможемо дізнатися від нашого кореспондента Дмитра Казанцева. Він на прямому зв'язку зі студією. Дмитре, які зміни спостерігаєш на Грушевського? Володимире, вітаю. Зараз на вулиці Грушевського тихо. По обидва боки протистояння. Правоохоронці тримають свої позиції, стоять тихо, навіть не гремлять у свої щити. Протестувальників збільшилося приблизно до 200. Вони підтягуються до вулиці Грушевського, але досить неактивно. Приблизно півгодини тому ми побачили, як на вулицю Грушевського прийшла громада на чолі з 5 священниками, і вони пішли на територію, на вільну територію, яка знаходиться між силовиками та протестувальниками. Також дуже кидається в очі те, що барикади значно виросли, кількість їх збільшилася, основний будівельний матеріал – це мішки зі снігом, гумові автомобільні шини. Зараз активісти також за допомогою лопат проривають рівчики, аби вода, яка тече з боку правоохоронців, лилася в ливневі ями. Ще хотів що додати. Зараз тихо, спокійно. Обидві сторони пильнують один за одним. Студія. Дякую тобі. Це був Дмитро Казанцев. Він слідкує за ситуацією на Грушевського.